Рівно о 6 ранку у дворі храму японського міста Нісіномія пролунав бій барабана. І майже 5 тисяч чоловіків і жінок ринули вперед. Так тут щорічно починається традиційний забіг. Довжина дистанції усього 230 метрів, але нагорода варта того, щоб бігти щодуху. Переможці на весь рік закріплять за собою титул найщасливішої людини. Оздобути його можна, добігши до фінішної лінії швидше за усіх і спіймавши одного із служителів храму. У цьому році поталанило трьом юнакам. Із них найбільше пощастило старшокласникові Куросу Сату. Як володаря першого місця його нагородили барильцем саке – японського рисового вина. Однак випити його 18-річний переможець відповідно до закону поки не має права. Тому він вирішив просто пригостити інших. Я ще тільки готуюся вступити до коледжу, та не буду егоїстом. Я поділюся своєю вдачею з усіма і сподіваюся побачити усмішки на ваших обличчях. Храм у Нісіномії присвячено святому покровителю торговців. Історія традиційного забігу сягає корінням 14 століття. У день пам'яті святого місцеві жителі приходили до храму, щоб помолитися йому. Кожен намагався випередити інших. Згодом швидка ходьба переросла у біг і виникло змагання, а служителі храму стали офіційно оголошувати переможця.